ФБР розшукує громадянина Росії, причетного до зламу та витоку персональних даних користувачів державного порталу «Дія» та низки інших українських урядових баз даних. Вітаю, товариство! Ще у січні 22-го року українські фахівці з кібербезпеки повідомляли, що відбувся злам додатка «Дія» та витік особистих даних 13,5 мільйонів користувачів. Зі зрозумілих причин ця інформація в Україні старанно приховувалась. Але буквально наприкінці минулого місяця низка авторитетних іноземних ЗМІ з посиланням на державні установи США підтвердили – «Дія» була зламана у 2022 році. Зокрема, видання The Washington Post повідомляє, що американські правоохоронці розшукують громадянина Росії Аміна Стігала, який був пов'язаний з руйнівним нападом на комп'ютерні системи українського уряду та критичної інфраструктури перед повномасштабним російським вторгненням. Його звинувачують у змові з метою шахрайства шляхом зламу та руйнування комп'ютерних систем. Федеральна влада пропонує винагороду в розмірі 10 мільйонів доларів США за інформацію про місце його перебування. Як мовиться у повідомленні на сайті ФБР, Амін Стігл брав участь у злочинній кібердіяльності, яка призвела до знищення комп'ютерних систем української критичної інфраструктури напередодні російського вторгнення в Україну. В судових документах зазначається, що 13 січня 2022 року дані 13,5 мільйонів користувачів державного порталу цифрових послуг «Дія» зловмисники розмістили для нелегального продажу в інтернеті. Натомість виданню «Голос Америки» прес-служба «Дії» повідомила, що 13 мільйонів даних, про які йдеться, це компіляція різних баз даних, що були злиті набагато раніше з приватних компаній. А в «Дії» на той час, станом на січень 2022 року, було лише 1,5 мільйона користувачів. Ви серйозно? Абсолютно незрозуміло, на кого розрахована така заява прес-служби «Дії», адже зовсім нескладно перевірити, що станом саме на початок січня 2022 року у додатку «Дія» було зареєстровано 13 мільйонів користувачів. Давайте подивимось на публікації у вітчизняних ЗМІ. Кількість користувачів «Дія» перевищила 13 мільйонів осіб, повідомив міністр Федоров. Кількість користувачів порталу «Дія» зростає божевільними темпами. Уже 13 мільйонів громадян користуються сервісом. Ну і найцікавіше на телеграм-каналі самого Федорова. Вибачте, мовою оригіналу. Тільки що пройшли відмітку в 13 мільйонів унікальних пользователів «Дії», написав у своєму телеграм-каналі міністр Федоров 2 січня 2022 року. Тож хтось, м'яко кажучи, каже неправду про злам «Дії». Або ФБР, або прес-служба «Дії». Навіть не знаю, до кого з них в мене більше довіри. Ну і ще один абзац зачитаю. Для українців «Дія» – це спосіб общення з государством в кілька кліків. Примір здорової комунікації між чоловіком і государством. Для мене, як менеджера «Дія», це можливість зробити проєкт, який точно війде в історію України. Мені одразу згадався приклад здорової комунікації людини та держави, коли ми у додатку «Дія» участь в опитуванні про зброю брали. Пригадуєте, як наплювали на думку мільйонів громадян? Тож, я не знаю, чи увійде додаток «Дія» в історію України, але в скандали «Дія» потрапляє регулярно. А користувачі «Дії», особливо власники зброї, мають зовсім не нульові шанси потрапити у маргарин. Пояснюю чому. Той же Михайло Федоров повідомив про появу у додатку «Дія» 5 найочікуваніших функцій, серед яких відображення дозволу на зброю. За його словами, у співпраці з МВС розробляється функція, яка дозволить користувачам «Дії» бачити інформацію про свої дозволи на зброю та замовляти витяги з єдиного реєстру зброї. Саме для реалізації цієї безглуздої ідеї МВС понад 3 місяці проводило на своєму сайті опитування щодо цифровізації обігу зброї. До речі, ви щось чули про це опитування? А тепер зверніть увагу, як МВС намагається впихнути нам, не впихуємо, розповідаючи про результати свого опитування. Результати опитування щодо цифровізації сфери обігу зброї. Українці підтримують впровадження послуг у «Дії», повідомляє МВС на своєму сайті. А на телеграм-каналі дотепні МВСівські дизайнери вирішили цинічно зобразити пістолет, якими завдяки старанням МВС не можуть володіти громадяни України, та повідомили, що аж 77% опитуваних підтримують інтеграцію послуг з отримання дозволів у додатку «Дія». Але є один маленький нюанс.
В так званому опитуванні МВС за 3 місяці взяло участь лише 13 160 осіб. Відповідно, 77% тих, хто підтримав цю недолугу ініціативу, це лише 10 133 особи. Ну тоді треба так і писати. 10 тисяч осіб підтримують інтеграцію послуг з отримання дозволів у додатку «Дія». Із тих 10 тисяч, я певен, більшість співробітників МВС. І тепер, прикриваючись цим, прости господи, опитуванням, яке навіть нерепрезентативним назвати соромно, МВС разом з Мінцифри натягує сову на глобус України. А що ж ви тоді забили болт на опитування у вашому додатку «Дія», в якому взяло участь 1 мільйон 726 тисяч, з яких понад 1 мільйон проголосували за носіння таких пістолетів, як ви на своєму малюночку показуєте? Я вважаю, що власникам зброї цілком достатньо того, що колаборанти з числа МВС на окупованих територіях зливають рашистам інформацію про власників зброї. І мені абсолютно незрозуміло, чому ви усіма правдами та неправдами намагаєтесь інформацію про всіх власників зброї до «Дії» запхати. З якою метою ви це все робите? Ви ж точно знаєте, що «Дію» вже ламали та ламали рашисти. Тому ще раз, я категорично проти, щоб дані про мене та мою зброю відображалися у цьому додатку. Безумовно. Висновки робити кожен має самостійно, але я свій зробив давно. Додатку «Дія» у мене ніколи не було і не буде, бо всій цій діджиталізованій державі не місце у моєму смартфоні. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.